Понад 3 мільярди гривень з міського бюджету витратила міська влада Харкова на реконструкцію зоопарку. Чимала частина цих коштів пішла на офшорні компанії чиновників і підрядників. У цьому переконана депутатка Харківської міськради Аліна Мустафаєва. Про зловживання на будівництві вона повідомила у зверненні до правоохоронців і наразі оприлюднила офіційну відповідь прокуратури. В листі йдеться про відкриття кримінального провадження за фактом заволодіння бюджетними коштами та зловживання службовим становищем особами господарювання.